Працівники служби у справах дітей обласної державної адміністрації, волонтери і меценати не забувають дітей, батьки яких загинули в АТО. Напередодні 1 вересня дітям створили свято. 15 дітей з Тернопільського, Підволочиського, Бучицького, Чортківського і Гусятинського районів втратили своїх татів. Ангелінці Венегорі з села Дорофіївка Підволочиського району – рочок. Софії Вітишин з села Велика Лука Тернопільського району – 18. Та для кожної з них, як і для всіх інших дівчат і хлопців, ці втрати особисті і особливі. У вас три дівчинки, три доньки. Як справуєте себе з татом? Ну, так, трошки важко, але якось помаленьку, так справляємося. Так, ми вже більше знаємо, були менше, то інакше. А так, то нормально, це, ну, помаленьку справляємося. Батькові скільки було років? 38. Мама ваша, якщо на війну, що казала? О, то вона пускала? А, ні, вона його просила, що він не йшов, але ніколи не слухав. Він ніколи не сказав. Що тато казав, якщо? Казав, хто я, як не я. Ми якраз во двір мало би бути на День Незалежності 44 роки. Помагають вам трошки? В районі, від області? Відчуваєте підтримку? Трошки, так, відчуваємо. Дітям приготували сюрпризи у розважальному центрі «Подоляни». Пригостили смачною піцею, солодощами. Вони подивилися мультики, розважилися на розмаїтих атракціонах, пограли у боулінг. Мене кортить потрапити в кіно, на атракціони різні. А вдома? Яким видом спорту ти займаєшся? Що любиш? Я граю вдома на гітарі і ходжу на карте. Що стосується цих діток, це святий обов'язок. І ми з великим задоволенням сьогодні готові, щоб дітки відчули на нашому закладі свято. Діти, батьки яких загинули в АТО, вони не залишаться на призволяще. Суспільство ними цікавиться, опікується і буде допомагати для того, щоб вони могли себе добре реалізувати в цьому житті. І також таким чином засвідчуючи пам'ять тих людей, які поклали життя за незалежність України. Наталія Воробей з Кам'янок Підволочиського району. Приїхала з синові за подарунком Андрійку на відпочинку. Рік минув, як втратили батька. Пішов чоловік воювати в серпні, загинув вже 5 вересня. Довго він не був, місяць. На полігоні був, не знаю, 2 тижні. І прийшов там 2 тижні, може, побув. І все, і загинув. Дуже довго шукали, півроку, не могли знайти. Мама з татом здавала ДНК. За півроку перепоховання було в нас в Кам'янках, привезли його. Тут собі дітки вибирали, які хочуть подарунки. До нього подзвонили, в нього був випускний після 4 класу. І дзвонять так і так, ми хочемо на 2000 зробити йому якийсь подарунок. Що вам купити? Комп'ютер має, планшет має, телефон має. Ну все має, таке, що для нього, то все має. Маю, мамо, старий велосипед. Спортивний. Ну, але я хочу, каже, нового. Я кажу, за 2000 не буде, Андрійку. Нічого, хай мені куплять. Мій тато загинув героєм, хай куплять. Він так вчора казав, каже, мій тато герой, загинув за Україну. Тяжко переносив, малий? Так. Ходить собі сам на цвинтар, бере квітки, ріже, йде на цвинтар. Прийшов, помолився і пішов. Попередньо працівники служби у справах дітей дізнавалися телефоном, що дитина хотіла б отримати у межах 2000 гривень. В облдержадміністрації Степан Барна вручив дітлахам подарунки. Найменший велосипед «Зайка», іншим телефони, самокат, мультиварку. Сім'ї, де по 2-3 дітей, отримали планшети і ноутбуки. Згідно мого доручення, 1 вересня уроки в школі почнуться з пам'яті героїв, про героїв. В кожному районі будуть розповідати про тих хлопців, котрі віддали життя за Україну. Це елементом буде нашої політики, і я сподіваюся, що в цьому плані родини наших героїв також будуть нам допомагати і будуть давати слова, розуміння всім, без винятку, що не так все просто відбулося в нашій країні.